Вчора стало відомо, що на території тимчасово окупованих районів Донецької і Луганської області почали роздавати російські паспорти. І який привід? Привід той, що це підтримується російськомовне населення. Якщо ми не приймемо сьогодні цей закон, через декілька років російські паспорти будуть всюди по Україні. А ті, хто спілкуються українською, будуть в Росії, в таборах і в тюрмах, так, як це відбувалося раніше. Ми справді знаходимося в історичному періоді. Немає держави, яка би будувалася, де би не було української мови. Немає держави, яка була би успішною, не прийнявши закон про мову. Поляки теж спілкувалися російською, німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни відновили свої мови, успішно процвітають. Затвердження державної мови – це шлях до щасливого життя українців. Хочу сказати, що наш закон, будучи справедливим до українців, жодним чином не принижує жодні національні меншини. Закон вимагає прийняття, і ми вам це обіцяємо, за півроку законодавства про захист мов національних меншин і корінних народів. Ми зробимо все, щоб всі люди, які на Україні, які живуть в Україні, щоб всі громадяни відчували себе вдома.